Важка техніка працює на вулиці Доманинській. Ужгородські дорожники активізувалися. Наразі латають ями на мості через канал. Утримання зимового періоду. Буде все порядок, ми зробимо. До вечора буде все супер. Через ремонтні роботи тут невеликі затори, адже місто перенасичене машинами як місцевих жителів, так і додалися автівки переселенців. Трафік суттєво зріс. Проте водії та тутешні не нарікають. Навпаки, радіють, що дороги в Ужгороді почали ремонтувати. Добре, ремонт завжди добре. Звісно, потребують. Всюду потребують, по всьому городу. Я сам з Харкова. И хочу сказать, что, ну, честно хочу сказать, что ремонт есть, но, честно говоря, хочется лучшего. То есть в Харькове до войны намного лучше все было. После войны, я думаю, хуже, чем здесь будет. Вот. Но ремонт видно, ремонт видно. Окружная, я по окружной езжу часто, окружная вообще отличная. Внутри города, да, ямочный ремонт. Ну, как бы подождать, и все будет отлично. Стартували роботи з усунення ямковості на ужгородських дорогах з 11 березня. Почали дорожники з критичних ділянок центральних артерій міста. Розпочали ми ремонт з проспекту Свободи, круги, для того, щоб ми розвантажили трафік. Ну і відповідно, там далі вже в нас все йде по попередньо затвердженому графіку. До 1 квітня ми повністю усунемо цю критичну ямковість і вже з квітня місяця ми почнемо проводити поточний ремонт по місту Ужгород. Асфальтобетонного покриття. Очільник департаменту міської інфраструктури каже, наразі виділено на поточний ямковий ремонт 12 мільйонів гривень. Це за попереднім розподілом. Цих коштів вистачить на проведення дорожніх робіт до кінця квітня. Далі з міського бюджету передбачать ще гроші.